Знижку 75% на комунальні послуги можуть отримати усі особи, які мають статус учасника бойових дій. За спрощеною системою це стало доступніше та швидше. Оформити послугу можна як за фактичним, так і за зареєстрованим місцем проживання. Пільга не залежить від доходу, який отримує сама особа. Тобто доходи при визначенні пільги не враховуються, але 75% знижки нараховується не на 100% використання послуг, які особа використовує, а визначається в межах соціальних норм, визначених державою. Якщо ж пільговик перевищив межі використання за соціальними нормами, сплачуватиме різницю самостійно. Розповсюджується пільга на усіх членів сім'ї, які проживають із учасником бойових дій у одному помешканні, зокрема дружина або чоловік, неповнолітні діти та непрацездатні батьки. Пенсійний фонд вже за результатами електронного обміну сам звертається до державних установ про підтвердження статусу особи, про підтвердження родинних зв'язків особи. І в даному випадку з такою заявою може звернутися не лише особисто учасник бойових дій, а також члени його сім'ї. Автоматично пільга не нараховується, тож подати заяву потрібно власноруч. Якщо раніше потрібні були документи та свідоцтво учасника бойових дій, зараз потрібно написати лише заяву. За спрощеною системою подати її можуть і рідні. Заява подається або особисто пільговиком чи членом його сім'ї до органів пенсійного фонду, може подаватися через ЦНАПи, може подаватися через уповноважених осіб в територіальних громадах. Також таку заяву можна подати через портал Пенсійного фонду України або через мобільний додаток Пенсійного фонду України. Отримати пільгу у середньому можна за 2 тижні, кажуть у Пенсійному фонді. Із початку червня подано 13 заяв, із яких 6 уже розглянуто. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».